Ваша картка раптово стала заблокованою, а в дії з'явився статус боржника. Це означає, що МФО перейшло від погроз у Telegram до реальних дій і відкрило виконавче провадження. Ви думаєте, що тепер доведеться віддати 3 свої зарплати за кредит у 5 тисяч? А що якщо я скажу, що більшість цих проваджень незаконні, і ви можете не тільки розблокувати рахунки, а й взагалі нічого не платити колекторам? Микрофінансові організації часто використовують виконавчий напис нотаріуса. Це швидкий, але часто дієвий спосіб стягнення, який можна і потрібно оскаржувати. Потрібно детально розібрати виконавче провадження та помилки в документах нотаріуса. Самостійно знайти їх без професійного досвіду майже неможливо. Єдиний шлях припинити свавілля це визнання напису таким, що не підлягає виконанню через суд. Не чекайте, поки знімуть останню гривню, пишіть у коментарі слово борг, і я проаналізую вашу ситуацію та скажу, як повернути контроль над вашими рахунками, або записуйтесь на безкоштовну консультацію у шапці профілю.